В ефірі передача «Море творчих ідей для дітей» і її ведуча Аня та Катя. Ой, а що це в тебе? Ну як що? Звичайно ж малюнки. Наша передача ж так і називається «Море творчих ідей для дітей». А ти сама то любиш малювати? Знаєш, якщо чесно, малювати пензлом – це нудно. Та й не завжди в мене виходить, як я хочу, тому я і не малюю. Малювати – це зовсім не нудно. І взагалом можна малювати і повітряними кульками, і м'ячиками, і піною для гоління, і бульбашками, і взагалом море ідей. Чудово, мені дуже захотілося відразу щось створити. А ось зараз ми цим і займемось. І що ми сьогодні будемо малювати? І саме цікаво, чим ми сьогодні будемо малювати? А зараз побачиш! А малювати ми сьогодні будемо за допомогою стаканчиків, лего і фарби.